великі ваги і складні завдання. У Львові відбувся відкритий кубок із важкої атлетики пам'яті олімпійського чемпіона Петра Короля. 11-річний Артур Гентош із Жидачева впевнено приборкує 30 кілограмів у ривку. У спорт хлопець прийшов слідами батька і дядька важкоатлетів. Роблю зараз ривок. Треба встати спину і біля себе. Тато тренер згадує, брящати штангою Артур почав у 6 років. З дітьми треба бути, психологом, тому що вони так, до них треба такий особливий підхід. Десь у них щось не виходить, в когось виходить, в когось не виходить. Їх так десь треба вирівнювати, щоб вони не один від одного не відставали. Підійшов ближче, сконцентрувався. Колін підрив, не перетягнув. Давай. Продемонструвати дужість і майстерність на турнірі зібралося близько 200 важкоатлетів. Наймолодша вікова категорія – до 13 років. Серед тих, хто виходить на поміст, є навіть учасники вагою по 20 кілограмів. Цілі у юних спортсменів амбітні. Щонайменше вирости сильними, максимум – завоювати олімпійське золото, як і знаменитий Петро Король. Перше витягується ріст від того, бо ти стрибаєш з важкою вагою вперше. Там можна ще качатися від грудей. Штангісти традиційно змагаються у двох вправах – у ривку та в поштовху. Спортсмен піднімає певну вагу, на зважуванні його зважують його вагу. І відповідно до міжнародної системи очок Сінклера є коефіцієнт його маси тіла. І цей результат, який він підняв в сумі ривка і поштовха, множиться на цей коефіцієнт. Це допомагає визначити найкращих важкоатлетів з-поміж усіх учасників, незважаючи на вагову категорію. Загалом цьогоріч на місця на п'єдесталі претендували спортсмени із 6 областей. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Захід.нет, новини.